Це дитячий майданчик одного з відомих парків Білгород-Дністровського. Однак, окрім малят, тут ще грають чотирилапі друзі. При самому вході у парк розміщений плакат, де одному з пунктів сказано, що тут заборонено вигулювати собак. Та зовсім поруч, гріючись під осіннім сонечком, відпочивають бродячі тварини. У багатьох акерманців така картина викликає незадоволення, бо вони вважають, що їм не місце поруч з людьми. Ну, я считаю, что просто надо навести порядок с собаками. Был разговор о приюте, что их надо действительно организовать, где-то туда транспортировать, чтобы они не бегали по городу, чтобы не было этих стай, потому что участились случаи укуса и детей, и взрослых, и вечером, и утром страшно по улицам ходить. Скажите, то, что вот много собак в парках, там, где дети это с мамочками. Ужасно. Конечно, да. Конечно, да, ты смотришь, дети бегают, все это трогают, и собаки тут же, как мы вот в этом парке были, тут же бегают, то это полнейшее нарушение всех норм санитарии. Ось ця молода родина, поки гарна погода та гріє сонечко, користуючись можливістю, приїхала до парку миру. Та, як каже батько сімейства, тут не може спокійно відпочити та насолодитись природою. Він дуже непокоїться за безпеку своїх дітей. Там, де грається малеча, бігає зграя собак. Ну, з собаками, звісно, вопрос треба як-то тримати під контролем, тому що вони можуть бути переносчиками болезні. И при укусе, допустим, такой собаки ребенка очень может быть тяжелые последствия, потому что медицина у нас сейчас не на таком уровне, чтобы оказать сразу помощь. Поэтому стараемся, конечно, чтобы собаки к детям не подходили. Бездомных стараемся не разрешать гладить. У них могут быть еще какие-то кожные заболевания, блохи. Но нежелательно. Нежелательно, конечно. Якщо ми не будемо думати о наших дітях, то хто о них буде думати? Олена часто відвідує парк миру разом зі своїми дівчатками. Діткам подобається грати на свіжому повітрі. Однак для мами такі прогулянки коштують чимало нервів, адже вона дуже непокоїться, аби її чади не стали жертвами бродячих собак. Ой, ну я не раз бачила, ми гуляли по той аллейки, они нападают на чужих собак, на людей я не видела, чтобы нападали, но мои дети лично боятся, я тоже за детей боюсь. Цю тему неодноразово підіймали у соціальних мережах. Ось нещодавно у одному з пабліків Акерману знову з'явився пост, де розповідають про безпритульних тварин у парку Мира. По поводу чипованных собак. В субботу отдыхали с детьми в парке Мира. Невозможно отдохнуть без собак, они везде. Так не может быть. Дети и уличные собаки должны находиться по разные стороны забора. Про собак Акерману часто говорять городяни. Однак, коли вирішать цю проблему, ніхто відповісти не може. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.